переконання, ґрунт – то добре виховання. Запросила, раз він з гості, ви научить їх гречності. Осел перший вшел, лед при тим, прогугарник стук копитим. Фока великий крик поднесла, видел, кто такого осла? Прийшла крова, туж за прогом, збила шибом левим рогом. Фока гнівна і сурова, заволала, а то крова. Прийшла свиня, просто з борта. Фока злості сім і м'єта, це теж пані ту вичиня. Так наблазить, а то свиня. Прийшов барин, хотів на гренді, сьомсь тихутко в другім жемді. Гренда пемхла, фока встекла, цось обє баранів жекла. І додала, пружне слово, таких нікт юж не вихова. Трудно, всі сім виносьте, ну і пошлі собі гості. Чи так фока, прошу пана, була добре вихована? Дякуємо Вікторії, попросимо Міленка Сікорська. Трошки поставлені на дзвінності.